Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до подій, які стались на цей час. В ніч проти 14 червня двоє молодих людей зґвалтували 12-річну дівчинку. Їх затримала патрульна поліція. Саме у цьому дворі уночі 12-річна дівчинка із трьома дорослими хлопцями розпивали спиртні напої. Скориставшись її станом, двоє з нових знайомих зґвалтували дитину. Третьому завадив перехожий, який і викликав поліцію. Повідомлення про те, що сталося, на номер 102 надійшло о пів на першу ночі. Телефонував чоловік, який в цей час проходив двором. Як він пояснив, до нього звернувся нетверезий хлопець. Під час розмови з яким до них вийшла дівчина в скривавленому одязі і пояснила, що її щойно зґвалтували. Прибувши на місце, полісмени з'ясували у дівчини, що перед тим, як прийти у двір, компанія заходила в цілодобовий магазин «Сотка». Патрульні вирішили передивитись камери відеоспостереження цього магазину. І по камерам відеоспостереження були встановлені особи, прикмети даних громадян. Отримавши прикмети підозрюваних, було зорієнтовано всі екіпажі міста. І десь за годину на розі вулиць Соборна та Шевченка патрульні побачили двох молодих хлопців, які були схожі по прикметам з підозрюваними. Хлопців було негайно затримано, потерпіла прямо вказала на них як на гвалтівників. Затриманих доставили до центрального відділу поліції. Попередньо відомо, що потерпіла познайомилася зі зловмисниками у парку у центральному районі міста Миколаєва. Вона сиділа на лавочці, до неї підійшли ці хлопці, познайомилися, разом вони розпивали спиртні напої, а потім усі разом ще докупили спиртного та продовжили його розпивати у дворі багатоповерхівок. Двоє зловмисників зґвалтували дівчину, наміром третього завадили перехожі. Двом із затриманих хлопців по 18 років, третьому – 21. Вони зараз затримані у порядку статті 208 КПК України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України – це зґвалтування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Правоохоронці проводять слідчі дії. Вже призначено низку експертиз. Дівчинку оглянули лікарі. Коли з нею спілкувалися, спочатку вона була в важкому емоційному стані, тому поки що їй потрібно заспокоїтися, аби більш детальну інформацію якусь від неї отримати. Відомо, що дівчинку виховує бабуся. Живуть вони в селі, а до Миколаєва приїхала із сестрою до знайомих. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Представники фірм-перевізників, які працюють на міських та приміських маршрутах на черговій сесії міської ради, звернулися до депутатів з проханням вплинути на виконавчий комітет стосовно підняття вартості проїзду у маршрутних таксі. Перед прийняттям порядку денного чергової 39-ї земельної сесії міськради слово надали перевізникам. Ми розуміємо, що будь-яке підвищення витрат перевізника без зміни тарифу, на жаль, неминуче, позначається на якості перевезень. За останні півтора роки кількість рухомого складу в місті Миколаєві зменшилась майже вдвічі. Тобто інтервал руху збільшився в два рази, кількість людей в кожному автобусі також збільшилась вдвічі. А з 8 червня, коли виконком розглядав питання підвищення тарифів, кількість транспорту в Миколаєві зменшилась на чверть. Коли ви забезпечите кількість рухомого складу, заявлене у ваших договорах? Не я підписувала договори. Ви казали, буде така кількість машин на маршруті. От скажіть, що буде і кому буде по відношенню з підняття 1 гривні? Сьогодні нагальне тільки одне питання, з яким ми прийшли – вплинути на виконком міської ради, який повинен прийняти рішення. Для того, щоб хоч якось зберегти те, що може рухатись, те, що ще може рухатись. За попередніми підрахунками міського управління транспорту та самих перевізників, собівартість проїзду, в залежності від довжини маршруту, має становити від 6 до 9 гривень. На останньому засіданні виконкому його члени не проголосували за підняття вартості проїзду і до 5 гривень. Не треба думати, що це сесія міського совєту,
Не треба вважати, що сесія міської ради, як ми вважаємо, і не ця сесія розглядає це питання. Ми мусимо війти в це питання. І те, що говорить сьогодні мер міста по відношенню ЄБРР, кредиту, там також буде питання тарифу. І ми маємо це розуміти. Якщо ми зараз не візьмемо цього до уваги, то ми будемо з бюджету ці гроші платити. А той бюджет, ви самі розумієте, на дахи не вистачає. Після майже двох годин обговорень міський голова Олександр Сінкевич дав протокольне доручення 15 червня скликати позачергове засідання виконкому. Також я запрошую культурну частину громадськості для обговорення цього питання, представників перевізників також я запрошую для доповіді на цей виконком. І це питання повинно бути вирішено. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні у всьому світі відзначають День донора. До цієї дати у Миколаївській обласній станції переливання крові відбувся День відкритих дверей. У коридорі своєї черги, аби здати кров, чекає Артем Вагін. Чоловік працює рятувальником. Ми як рятувальники, наша першочергова задача, крім того, що ми на роботі рятуємо життя, таким способом, якщо ми можемо комусь подарувати надію на життя, ми залюбки долучаємося до таких акцій. Артем здавав кров понад 10 разів. Перший раз я здавав якраз саме, коли поступав на навчання на рятувальника. І вперше це було на Черкащині. Спробував, мені ця ідея дуже сподобалася і при можливості до 4 разів на рік намагаюся здати кров. Долучилася до Дня донора і Ірина Грабчук. Сьогодні здає кров в 7. Я вважаю, що немає нічого важливіше в житті людей. Я вважаю, що немає нічого важливішого, ніж життя людини, і ось такою маленькою лептою я хочу внести – поповнити запаси нашої крові. Ну, врятувати або допомогти хоч якійсь людині. За півтори години на станції переливання здали кров 27 людей. Загалом протягом сьогоднішнього дня медичні працівники планують зібрати 40 літрів. В світі ще не створено вещество, яке замінило б кров людини. У нас постійно потребують кров, це лікарня скорої допомоги. У світі ще не винайшли речовину, яка б замінила людині кров. У нас постійно потребує крові лікарні швидкої допомоги, пологові будинки. Тому ми прагнемо якомога більше заготовити плазму, еритроцити. Це ті компоненти крові, які життєво необхідні для порятунку наших пацієнтів. Норма забору з людини 450 мл. Процедура триває від 5 до 7 хвилин. Кров, яку сьогодні здали люди, зберігатимуть у банку протягом 180 діб. Потім донора знов кличуть до станції, перевіряють його кров на наявність інфекцій. І вже по тому, якщо вона пройде перевірку, її можна буде вливати пацієнтам. Наталя Забазнов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск ТНМ вже о 19:00, тож не пропустіть і до зустрічі!